Запорізька обласна філармонія готується до закриття 64-го симфонічного сезону. На сцені – перлина світової опери родом з України – Вікторія Лук'янець. Вже завтра, 28 травня, солістка Віденської опери виконає відомі арії з опер Пучіні, Верді та Россіні. У Запоріжжі пані Вікторія вперше. Тож вибір репертуару довірила диригенту оркестра В'ячеславу Реді. Я сказала диригенту, попросила так: «Маестро, виберіть, будь ласка, знаючи, що буде Брамс, що це мені залишається не два відділення, а одне. Маестро, виберіть, будь ласка, те, що ви вважаєте для міста, для ваших людей буде найкращим». Для запорізьких глядачів пані Вікторія виконає твори з відомих світових опер. Зокрема, зі сцени лунатимуть арії з Травіати, Богеми та Севільського цирульника. Я думаю, що це буде публіці просто для душі, як подарунок і для меломанів, і навіть для людей, які просто, як кажуть, іноді якийсь мотивчик там десь почує. Тому що це буде «Уна воча покофа», тобто «Розіна». Росіні, це буде знамените болеро Єлени із Веспі Січильяні або Січилійська вечерня Верді. Це знамените. Потім, ну, звичайно, буде Травіата. І потім буде трошки Пучіні, буде трошки шлягеру, якщо так можна сказати. Це Мюзетти, вальс, там Лаурети, Бобіно Карло. Жоден концерт оперної діви не обходиться і без рідної української музики. Тож і завтра на глядачів чекатиме подарунок. Головний диригент оркестру В'ячеслав Редя зізнається, наприкінці кожного сезону виконують свої найулюбленіші твори. От і цього разу концерт відкриватиме друга симфонія Брамса. Програма просто замечательна. Всі шедеври оперної сцени, плюс ми розбавляємо вокальні арії увертюрами. Все це популярна музика, і я уверен, що это все понравится публике, потому что, ну, все это, даже если кто-то чего-то не знает, то он это слышал. А здесь он еще и увидит, и услышит. Та вмістити в один концерт усе, що хотілося б, нелегко. Тож один з шедеврів віолончельної музики пролунає на сцені концертного залу 29 травня. Это концерт Дворжака для віолончелі з оркестром. Дворжак считал его лучшим своим сочинением. У Дворжака и фортепианный концерт, и скрипичный, ну, виолончельный он считал своим шедевром и достижением. Соліст концерту – лауреат міжнародних конкурсів Олександр Михайлов. Саме йому випала нагода закривати цей симфонічний сезон. Для любого віолончеліста концерт Дворжака – це вершина всього. Тобто це один із величайших концертов для виолончели. И, естественно, каждый хочет сыграть, и каждый его играет. Естественно, по-разному, не всем везет сыграть с оркестром. Олександр – музикант з Одеси, якому аплодували на десятках музичних майданчиків світу. І тепер його майстерність оцінюватиме запорізька публіка. Да, на самом деле для меня это адреналин, который чувствуешь, когда выходишь на сцену, контакт с публикой, это энергетика, которую ты энергии, которую ты даришь публике и получаешь взамен, это, конечно, для меня, да и, в принципе, мне кажется, как и для многих других музыкантов, это наркотик. Насолодитись віртуозним виконанням шедеврів світової музики можна 28 та 29 травня. Солісти зізнаються, на зустріч із запорізькими глядачами чекають з нетерпінням та хвилюванням. Я чула тільки дуже хороше. Я чула, що у вас і відомих, і невідомих підтримують. І приймають, і підтримують, і розуміють, не критикують, а дійсно підтримують, знаючи, що це не проста річ стояти одному на авансцені. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5.